Мінімальні пенсійні виплати зросли на 74 гривні. З 1 липня, згідно із законом про державний бюджет, змінено прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Зокрема, мова про пенсіонерів. Тепер розмір найменшої пенсії в Україні – 1712 гривень, а найвищий – 17 120 гривень, розповіла начальниця Коломийського сервісного центру Пенсійного фонду Галина Григорчук. Підвищення пенсії відчують люди за рахунок особливих заслуг чи стажу, розповідає начальниця Коломийського сервісного центру Пенсійного фонду Галина Григорчук. Зазвичай більшість пенсіонерів у нас отримують мінімальні виплати. Тих, хто заробив високий розмір пенсії, практично немає. Кого буде перевищувати, наприклад, власний розрахунковий розмір пенсії більше як 1712, то 1% становитиме за кожен рік по нормативному стажу 17 гривень 12 копійок. До того часу це було 16 гривень 38 копійок. Ну, у нас немає великих максимальних розмірів пенсії, ви знаєте, це є дуже раховані люди на 38 тисяч. Ну, у нас немає максимальної так багато, навіть не те, що сотні, у нас всього-навсього це буде в межах 18-20 чоловік громадян із 38 тисяч, тобто великих пенсій в нас немає, таких як 17-120 на території міста Коломий, Коломийського району. Ці перерахунки проведені в нас автоматично, тобто відомості вже готові, здійснюється виплата, оскільки пенсійним фондом вчасно, вже з 4-го числа фінансується виплата пенсії відповідно до графіку, тому вже ті, кому належались перерахунки, особливо ті, хто мінімальних розмірах, це на 74 гривні зросли пенсії, мінімальні з 1638, повторюю, до 1712. Також із 1 липня Коломийський сервісний центр Пенсійного фонду впроваджує новий онлайн-сервіс через веб-портал організації. Це призначення пенсій автоматично. І це стосується не лише осіб, які досягають пенсійного віку, каже Галина Григорчук. Це і ми з вами можемо зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду, маючи електронний кваліфікований електронний цифровий підпис, завантажити свою трудову книжку, наприклад, документ про освіту. В багатьох випадках чоловіків все ж таки це є військовий квиток про службу в армії. Тому що ми всі з вами знаємо, що реєстр застрахованих осіб, або як ми називаємо систему персоніфікованого обліку, у нас містить дані про стаж страховий з січня 2004 року. І часто наші відвідувачі задають питання, мені прийшло смс-повідомлення, що мій стаж з січня 4, а де решта? Тобто, нас 100% реєстр застрахованих осіб, що стосується стажу, не наповнений. І от зараз саме перехід оцифрування трудової діяльності, ведення її в електронній формі, дасть можливість нам повністю наповнити реєстр 100% про стаж. Тобто, я навіть можу зареєструватися на веб-порталі електронним цифровим підписом, маючи його, зареєструвати анкету заяву, в якій зазначити всі свої дані, які там будуть чітко вказані, і долучити свою електронний варіант своєї трудової книжки, документу про освіту і будь-які уточнюючі довідки, які я вважаю за потрібне, підписати весь цей пакет документів електронним цифровим підписом і проставити галочку, що я бажаю, щоб в майбутньому мені автоматично призначили пенсію, тобто без потреби, щоб я не зверталась особисто до Пенсійного фонду, до любого сервісного центру. Наразі такий пакет документів люди приносять до сервісних центрів у паперовому вигляді. Спеціалісти їх відскановують, опрацьовують і реєструють заяви. А це кожен може зробити самотужки і задовго до пенсійного віку. При цьому, який я шлях оберу свого спілкування з Пенсійним фондом, чи, наприклад, через електронну адресу я вкажу, мені буде приходити повідомлення. І я буду бачити свій стаж не тільки страховий січня 4-го року, а буду бачити з самого початку своєї трудової діяльності, в тому числі, що мій період навчання. Ті, які трудову діяльність розпочинають після липня 2000 року, 2002, тобто вже на сьогоднішній день, це є виключно вже електронний варіант, ця база вже є наповненою. Єдине, що на майбутнє я, зареєструвавши таку заяву анкету, не буду звертатися особисто до сервісного центру. За момент до виповнення пенсійного віку спеціаліст сервісного центру побачить, програма вибере перелік осіб, які досягають за місяць пенсійного віку, і спеціаліст Пенсійного фонду вже буде працювати з моїми документами. І на електронну адресу вже надійшла мені інформацію, чи все добре в моїх документах, чи, можливо, є якісь зауваження, і пенсія мені буде призначена, і теж не проінформують, що ваш розмір пенсії складає стільки-то, при страховому стажі такому-то. І якщо будуть якісь зауваження, щось не враховано, мені напишуть на електронну пошту, що, наприклад, період такий-то потребує уточнення, і в трьохмісячний термін з моменту виповнення мого пенсійного віку я буду мати право додати будь-які уточнюючі довідки. Тобто, що ми на сьогодні говоримо про те, що впродовж 5 років нам надано термін на оцифрування трудових книжок, ми вже з вами про це говорили. Тому це потім, через 5 років, як кажуть, коли все це буде оцифровано, 100% реєстр застрахованих осіб буде наповнений інформацією по кожній особі про
трудовий стаж і страховий стаж, а це в майбутньому дасть можливість без звернення людини, тільки зареєструвавши анкету, заяву на автоматичне призначення пенсії, без відвідування пенсійного фонду буде призначена пенсія. Звісно, людина може обрати для себе більш прийнятний спосіб звернення до сервісних центрів пенсійного фонду – через онлайн чи пряме відвідування спеціаліста. Адже є певні нюанси, зокрема з документами, виправленнями чи неточними даними в них.